До нас сьогодні завітав начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації Олександр Садовський. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Вся Україна і Миколаївщина з замиранням чекає на початок Олімпійських зимових ігор у Південній Кореї. Миколаївці готуються вболівати за нашого земляка Олександра Абраменка. Зв'язок, інтернет-зв'язок, з яким ми мали вже цієї середи, він розповів про свої переживання, кого він вважає своїм головним конкурентом. А ось від вас хотілося б дізнатися на вашу думку і саме вашого відділу з питань фізичної культури та спорту, які є шанси у нашого миколаївського спортсмена, у нашого земляка і взагалі в нашої збірної? Ну, ви знаєте, ми дуже сподіваємося, що Саша дуже вдало виступить, незважаючи на те, що в нього минулого сезону був перерив, в нього була травма. Він дуже активно ввійшов в нинішній сезон, здобув ліцензію і на етапі Кубку світу посів друге місце. Це якраз дає шанс йому завоювати нагороду на Олімпійських іграх. Про це і нещодавно говорив міністр спорту, що два види спорту, яких планується завоювання олімпійських нагород, в тому числі і фристайл. Тож, хотілося б, ну, так як ми готуємось до зимових Олімпійських ігор, дізнатися, як Миколаївщина може взяти участь у цій підготовці, якісь заходи 100% готуються, щоб доторкнутися до зимової Олімпіади? Ну, в самій Олімпіаді, звичайно, прийме участь Олександр Абраменко і його тренер. 3 числа у нас відбудеться підйом Олімпійського прапору на честь відкриття Олімпійських ігор. Ми всіх бажаючих запрошуємо на цей захід. Він відбудеться в вулиці Лазурна, 18Б о 13 годині в суботу. Дивіться, на жаль, у нашому місті немає де тренуватися і де займатися зимовими видами спорту. Чи планується у майбутньому вирішення цієї проблеми? Ну, це проблема вже давнішня, і зимові види спорту у нас розвиваються не дуже активно, але не дивлячись на це, у нас завжди були учасники Олімпійських зимових ігор. І зараз у нас, і крім того, є ще й паралімпієць, який буде приймати також участь в паралімпійських іграх по закінченню Олімпіади, Максим Яровий. Також він нещодавно на етапі Кубку світу здобув нагороду, і ми також сподіваємося на те, що він здобуде медалі на паралімпійських іграх. А база дійсно проблема. Єдина база, на якій проводилася підготовка, вона була збудована ще за рядів часів Радянського Союзу. І зараз вона вже багато років, багатострадальна база, яка спочатку продавалася, перекупалася, переходила від одного власника до іншого, судилися за неї. І лише в минулому році її передали до державного майна, і зараз ми її орендуємо у держави, ведеться робота про передачу в комунальну власність, але до того часу, поки вона не буде в комунальній власності, ми не зможемо в неї вложити жодної копійки для того, щоб вона була відреконструйована і зроблена так, щоб можна було на ній тренуватися. Тому що зараз в тому стані, яка вона є, це практично неможливо робити. Як ви зазначили, не дивлячись на те, що маємо невеличку проблему з базою, але наш... Умовно не вийшло. Але наші спортсмени дійсно прославляють Миколаївщину, маємо можливість болівати саме за наших земляків, не дивлячись на те, що умов для тренування саме у нас вони не мають. З чим це пов'язано, як ви думаєте, окрім саме бажання спортсменів досягати успіху? Ви знаєте, наші спортсмени здобувають результати, мабуть, вже я повторюся, не завдяки чомусь, а всупереч всьому. І це якраз... доказує те, що якщо людина хоче щось досягти, вона зробить це для того, щоб здобути свою мрію, виконати свої завдання, які вона перед собою ставить, і перемагати на змаганнях. Тому що дійсно в тих умовах, в яких сьогодні тренуються наші спортсмени, не лише в Миколаєві, а взагалі в нашій державі, це шок визиває усього світу, як ми ще здобуваємо нагороди всесвітнього рівня. Ось на вашу думку, для вирішення цього питання, окрім того, наприклад, щоб база стала комунальній власності, для того, щоб ви могли її реформувати і надавати вже того вигляду, щоб спортсмени мали можливість тренуватися, чого ще не вистачає, можливо, якихось меценатів, волонтерів? Знаєте, в нас, мабуть, в першу чергу не вистачає закону про меценатство і спонсорство, тому що люди, які сьогодні вкладають кошти в спорт, вони це роблять добровільно і після того, як вже заплатили всі податки, і в них майже нічого не залишається. Весь світ живе саме на тому, що за рахунок спонсорів сьогодні піднімається спорт.
За часів Радянського Союзу за рахунок спортлотереї було спортлото, і за рахунок цього піднімався і будувався спорт. Сьогодні у нас такої програми немає взагалі. Нема державної програми по відбудові, реконструкції чи будівництву нових спортивних споруд. І ми, коли відкриваємо щось нове, чи купуємо якийсь спортінвентар, це ми превращаємо в якийсь, знаєте, такий здобуток наш, а взагалі це повинно робитися щоденно і не бути здобутками і на цьому піаритися, а саме робити як повсякденну нашу роботу. Так, дійсно, слідкуючи за роботою саме, за спортивним життям нашого міста, ми бачимо, що є люди, для яких наші спортсмени дійсно це важлива тема, вони готові виділяти на це гроші, але, як ми від вас дізналися, дійсно, для того, щоб зробити якийсь спонсорський внесок, їм необхідно ще заплатити великий податок. Ну, взагалі, мало людей сьогодні у нас в Миколаєві звертає увагу на спорт і на розвиток спорту, саме спонсорів я маю на увазі. І хоча ми дуже вдячні тим людям, які сьогодні підтримують спорт, які вкладають кошти, які є справжні ідеологи. Так, розумію, що все-таки майбутнє за нашою молоддю і для того, щоб вони росли здоровими і сильними і могли здобувати нагороди. Взагалі, здорова людина, вона може досягнути своїх успіхів не лише в спорті, а у всьому. Тому що коли людина хвора, в неї одна проблема – як вилікуватися. А здорова людина, вона досягає в будь-якій галузі, де тільки можливо. Тому це необхідно робити. Ми зараз бачимо, що по всім нашим звітам десь 10-11-12% молоді займається спортом. Це дуже мало. Потрібно, щоб займалися 90% молоді спортом, а не сиділи в комп'ютерах, щоб не займалися поганими звичками, табакокуріння, наркоманія. Це взагалі для нас сьогодні дуже неприємне явище. І для того, щоб спорт розвивався, треба в першу чергу збудувати базу. Тому що не можна грати в футбол без стадіону, без м'яча. Не можна займатися велоспортом, коли немає велосипеда. Ми купуємо човен один в рік і робимо з цього таку пушку-помпу, що це наш здобуток, це не здобуток, це проблема наша, що ми можемо купити лише один човен, а їх треба десятками купувати на сьогоднішній день. В цьому проблема, і ця проблема не лише Миколаївської області, а взагалі нашої держави. Ми сподіваємося, що у подальшому майбутньому все ж таки держава зверне увагу на цю проблему, і ми думаємо, що в цьому допоможуть дійсно здобутки наших спортсменів, які показують, що всупереч усьому вони здобувають перемоги, і від вас хочеться до них звернення, можливо, підтримки, побажання, як для наших майбутніх олімпійських і паралімпійських чемпіонів. Знаєте, я дуже поважаю наших спортсменів, я їх дуже всіх люблю, тренерів, і я бажаю, щоб все, що раді чого вони живуть, працюють, щоб їхні всі досягнення оцінювалися державою, оцінювалися людьми гідно. А молодому нашому поколінню я бажаю, щоб ви всі займалися спортом, приєднувалися до нашої олімпійської родини і прославляли нашу державу. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії.